театру «Няньки» немовою перформансу розповідають історії трьох підлітків, які стали жертвами насильства, булінгу у школі, незаконного використання праці та психологічного тиску від батьків. Основна мета – це показати, що про насильство не можна мовчати. Все просто. Біле – це біле, а чорне – реально чорне. Коли боляче – це насильство. Коли приниження – насильство. Коли погрози – насильство. Бо темрява – це темрява. Протягом 23-го року у Сумській громаді зафіксували 948 випадків домашнього насильства. Для протидії його проявам у місті діє координаційна рада. Створена координаційна рада, створена міжвідомча група. Туди входять представники департаменту соціального захисту, служба у справах дітей, поліція, юстиція, суди. Координаційна рада працює із дорожньою картою, яка містить 22 кроки. Якщо телефонує людина на 102, то вона розуміє, що вона звернулася вже. Да? Але є багато тих центрів і служб, куди вони ще можуть звернутися. Також кожен із представників зрозумів, що йому потрібно робити і як цей алгоритм дій виконувати. І завершують ми, наприклад, уже в суді, да? Коли кривдника виносять йому вирок і що робити. У Сумській громаді постраждалим від домашнього насильства допомагають, зокрема, мобільна бригада та денний центр соціально-психологічної допомоги, розповідає директорка Центру соціальних служб Марія Вертель. Мобільна бригада – мета діяльності цієї служби – це екстрене та швидке реагування на випадки насильства. В мобільній бригаді працює психолог, соціальний працівник і водій, які безпосередньо виїжджають за місцем проживання тих, хто постраждав. Денний центр – це допомога тут і зараз. Люди, які постраждали, можуть звернутися до нас і отримати консультацію психолога, первинну юридичну допомогу. Для розширення можливостей допомоги постраждалим міська влада співпрацює з громадськими і благодійними організаціями. На черговій зустрічі координаційної ради підписали меморандум із фондом «Рокада». Він більше про інформаційну роботу, щоб мешканці були проінформовані, знали права, знали, куди звернутися. У нас є співпраця в денному центрі, в кризовому денному центрі. Ми, в свою чергу, можемо забезпечити нашими професійними працівниками. Ми можемо надавати юридичні послуги, психологічні послуги. У наступному році у Сумах планують створити і кризову кімнату. Новини СТС. На площі Покровській водій автомобіля Audi двічі проїхав на червоний сигнал світлофора. 27-річний чоловік був помітно нетверезий та погодився пройти огляд на місці зупинки. Проїхали два світлофора на червоний. Згоден. Ну, я згоден. Навіть не припав. Випивши, теж згоден. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 3,07 проміла алкоголю, що понад 15 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали відповідні адміністративні матеріали, а також відсторонили його від подальшого керування автомобілем. У Шостці пограбували чоловіка. Коли 51-річний постраждалий вийшов із ліфту на першому поверсі свого будинку, він побачив невідомого у масці. Нападник розпилив йому в обличчя газ із балончика, а потім вирвав із рук барсетку із чималою сумою грошей – 100 тисяч гривень, 3 тисячі євро та 6 тисяч доларів. Поліцейські встановили особу грабіжника та місце його перебування. Ним виявився раніше судимий 35-річний житель міста Шостки, який вже перебував в місті Суми. Чоловіка затримали. За скоєний грабіж йому загрожує позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. Цьогоріч Православна Церква України відзначає Різдво Христове 25 грудня. Жителі села Яструбини Сумського району перейшли на святкову літургію до місцевого храму. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ми надіємось на те, що
прийдешнім цим святом, у нас трошки краще щось стане. Прийде в нас у житті і в душах наших, і у нашому селі, і на фронті, і буде скоро перемога, в яку ми віримо. Ми сьогодні святкуємо це свято, щоб віддати шану нашому Господу і молитися йому за те, щоб він скоріше закінчив цю війну і дав нашому українському народу злагоду, любов і мирне небо над головою. Благодійники передали жителям прикордоння продуктові набори та інші необхідні речі. Говорять, таким чином вирішили привітати місцевих зі святом. Сьогодні передали від благодійного фонду «Часа», благодійний фонд «Балу» продуктові набори та речі. Я думаю, що в цей святковий день це дуже доречно, і привітали мешканців села Яструбена зі святом. Церква, розповідає отець Володимир, збудована більше 200 років тому. Приміщення старе, потребує ремонту і належним чином не опарювалось. Проте місяць тому заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак привіз їм піч. Тож ця зима перша, коли в будівлі тепло. Ми сьогодні на святі прямо нам тепло і душею, і тілом, і думками, що ми нагрілися. Ми разом тепер з усіма людьми. Ми прикордонна зона, на нас ніхто не звертає уваги. Ми так, живемо собі, самі собі виживаємо, як ми можемо. І раптом появився депутат. Це дуже велике щастя для нас, що ми теж комусь потрібні. Депутату Володимиру Цак, який допоміг нам, привіз цю буржуйку, тому що в нас вже, я тут вже 7-й рік, і не було ніякого, ні тепла, нічого. Тому люди довольні, люди прагнуть до церкви, що вже тепло, можуть прийти і помолитися Господу. У планах, говорить Володимир Біцак, продовжити ремонт приміщення. Зокрема, навесні будуть ремонтувати вхід до церкви. Я не забуватися, Володимир, що треба починити ще криця, шукаю желізо, а ми обов'язково зробимо. До Пасхи це я вам обіцяю, що ми зробимо ту вашу пристроєчку. Зробимо, відремонтуємо. Потім ще бачу, у вас пол такий так собі гуляє, тому теж треба думати, дивитися, як воно вскриття робити, дивитися, що там треба робити у цьому напрямку. Жителі села говорять, святкувати усі церковні свята тепер будуть тільки за новим календарем. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його!